Мої вітання глядачам телеканалу Апостров Тіві карта бойових дій. Це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб збройних сил України. Ну і певна річ звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. А сьогодні під час нашої рубрики хотілося би основний акцент уваги змістити на повідомлення від нашого головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського, який напередодні побував в районі активних бойових дій. Він Відвідав, скажімо, наші підрозділи, які виконують там бойові завдання, і окреслив основні завдання на різних напрямках для наших сил оборони, які зараз в досить активних важких боях, але обороняють нашу державу, зокрема, і в районі Харківщини, де наразі тривають бої в прикордонні. Ворог продовжує сунути великими силами і з приводу. Харківського напрямку ворог концентрує свої головні зусилля та намагається просуватися у бік глибоке липці, але зазнає значних втрат та не має успіху. Ми бачимо ці два населені пункти на своїй мапі, і поміж ними, скажімо, ворог намагається вклинитися в оборону наших військ, зробити такий певний виступ, після чого розширювати зону свого контролю і просуватися вперед. На щастя, успіху вони не мають у тому. Числі важка ситуація і у Вовчанську. Тут наша головна задача за інформацією від головнокомандувача збройних сил України це. Стримати ворога на цьому етапі, завдати йому максимальних втрат та поступово просуватися вперед для звільнення наших територій. Динаміка боїв вона досить таки значна. Попри відсутність успіхів на суходолі, так Російська Федерація намагається атакувати з повітря, тому вони лише посилюють свої обстріли, б'ють з усього наявного арсеналу озброєння, тобто починаючи з мінометів, завершуючи авіацією, кабами, авіаційними ракетами і іншими Яке вони просто можуть використати. Через це самого Вовчанська ну, вже фактично немає. Там суцільні руїни залишилися, але поки не вдається нам витіснити ворога до кордону і вже таким чином відправити їх до себе. Додому на болото на території Російської Федерації. А дуже в цій кампанії нам так оборонні кампанії в цьому випадку допомагають рішення від наших партнерів щодо завдання ударів західним озброєнням по території Російської Федерації, тому що в Білорусській області було знищено вже декілька систем протиповітряної оборони противника. Це зменшує цю їхню, скажімо. Парасольку, повітряний щит, так від завдання ударів і після систем протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що під ударом можуть опинитися склади з боєприпасами, командні пункти та інші військові цілі на території Російської Федерації, які активно використовує російська армія. Все це допоможе зменшити плече логістики, завдати ворогу якомога найбільшої шкоди і створити відчуття дефіциту ресурсів та боєприпасів на окремих ділянках. Тому ми сподіваємося, Сподіваємося, що результатом цієї роботи якраз таки буде. Е Вигнання російських військ з української території саме на цій ділянці, пропоную рухатися далі до напрямку Куп'янська, тому що Олександр Сирський і про цей напрямок, навіть окремо, зазначив, що складна ситуація тут. Противник намагається прорвати оборону наших військ з двох напрямків, тобто з обох боків, заходити і намагатися штурмувати тривають жорсткі бої. І наше завдання тут це зупинити ворога і примусити його перейти до оборони, а не тих. Наступальних дій активних, які ми бачимо зараз, окреслив і свою задачу головнокомандувач і зазначає, що Основне таке завдання це забезпечити напрямок достатньою кількістю боєприпасів та боєздатними резервами, що дозволять значно зміцнити нашу оборону. Втім, попри всю складність ситуації, у нас є шанси змінити обстановку на нашу користь, і сили оборони роблять для цього все можливе, резюмував головком. І справді ми бачимо, що динаміка боїв вона лише збільшується. Втім, зараз так багато повідомлень від наших партнерів, тому що ну без них в цій війні ми. На жаль, але ніяк абсолютно не зможемо впоратися з таким ресурсним гігантом, як Російська Федерація, і активізація постачання нам систем протиповітряної оборони, артилерійських снарядів це все те, що нині справді необхідно, і нам треба. Зрозуміло, якісно, технологічно якісно, але ще і кількісно, тому що цілий дуже багато російських солдатів надзвичайно багато на території нашої держави, і маємо розуміти, що для цього ну елементарно потрібні боєприпаси. Прийдемо далі до району часового яру. Це ділянка, де продовжується наразі досить. Е Значні бойові дії високої інтенсивності, врешті, станом на вчорашній вечір на 23.00 на цій ділянці. Відбулося 11 боєзіткнень. Агресор намагався наступати від початку самої доби, зокрема в районах Калинівки, Нового, Іванівського, Клішіївки та Андріївки. Вісім атак відбиті, і ще три боєзіткнення вони тривали до ночі біля Калинівки та Іванівського. Ситуація під контролем збройних сил України зазначають у генеральному штабі. Врешті бачимо, що інтенсивність боїв вона лише збільшується. Ворог намагається підступитися до самого часу. Свого яру, і фактично зараз йде така боротьба за панівну висоту, на якій знаходиться саме місто. Це зараз створює нам певні переваги, насправді в обороні, але і для ворога це також дуже важливі позиції. Тому що далі зона їхнього контролю, зона вогневого впливу, вона буде лише розширюватися. Тому такі сили, такі резерви, Російська Федерація направляє саме на цю ділянку. Рухаємося далі. До покровського відтинку це ділянка, де зараз тривають найбільш інтенсивні бойові дії станом на вчорашню. На вчорашній день, так за вчорашню добу, російські окупанти продовжили спроби вклинитися в нашу оборону. Відбито було 15 атак, і ще близько 10 тривали до ночі. Загалом на напрямку відбулося 23 бойових зіткнення. Найбільшу активність сьогодні ворог проявляв біля села Сокіл. Наші захисники вживають активних заходів щодо стабілізації обстановки і недопущення просування окупантів глиб території України. Ось така інформація у нас від генерального штабу. Ми на мапі можемо бачити. І уявити собі просто масштаб, географію цих боїв, тому що біля низки населених пунктів вони тривають. Ворог активізує лише обстріли з артилерії, також велику кількість fpv дронів використовує, в тому числі скиди з дронів різного класу. Абсолютно, ну і величезна проблема це їхні розвідувальні БПЛА, це Орлани, це зала, це суперками, які збирають не дуже багато інформації і коригують. Вогонь ворога вздовж лінії фронту заліта залітають навіть подекуди в глиб, що створює нам певні проблеми. Втім, і з цим схоже, що наші захисники вже почали думати, вигадувати, як з цим боротися з найменшими, скажімо, витратами, тому що ну з. Тою кількістю ресурсів, яка у нас є, витрачати дороговартісні ракети від систем ППО, особливо з західного зразка, на збиття розвідувального дрону, ну можливо, поправте мене, якщо я не правий, але трохи ну не зовсім доречно так. Тому потрібно знаходити альтернативу. Звісно, не можна якось ігнорувати. Цей факт, що вони присутні, що проти них треба боротися. Втім, якась альтернатива вона має бути знайдена. І схоже, що у наших військовослужбовців, інженерів, мабуть, в першу чергу є певні думки з цього приводу, тому що в соцмережах з'являлися вже відео збиття російських розвідувальних дронів саме за допомогою fpv дронів Так, тобто, можливо, у нас буде ще якась окрема галузь FPV-дрони протиповітряної оборони, але... Якщо це працює, то зрозуміло, що е, це дуже хороше е, рішення. Перейдемо далі до е, запорізького напрямку, і з, загалом поговоримо глобально про південь нашої держави. На запорізькому вітинку бої продовжуються. Сіра зона довкола роботиного вона досить значна. Там тривають важкі бойові дії, і ворог посилює е, обстріли цивільних міст, особливо прифронтових. Вчора. Е, Голова Запорізької ОВА Іван Федоров про це говорив і розповідав про те, що вирівнялася кількість застосування ворогом озброєння артилерії та дронів. Інтенсивність боїв воданоше бо збільшується, і обстрілів так само, тому що більше 400 фіксують щодня, 450 за минулу добу. І ось такі є дані. Ворог стирає з лиця землі, будинки, якісь підприємства. Приміщення, магазини, кафе, і тому подібне, і завдає ударів. Здебільшого, як я вже зазначив, під під вогнем а, знаходяться ті громади, які перебувають в зоні ураження, тобто неподалік від лінії українського а, фронту, тимчасово окупований півострів теж досить важлива ділянка на мапі, із точки зору. А, Військової справи, так скажімо, тому що ворог притягує туди велику кількість своїх систем протиповітряної оборони. Бачили їх у районі Керчії. Партизанський рухатеж пише, що саме з району Маріуполя перекидають ці системи до тимчасово окупованого Криму. Можливо, вони намагаються таким чином вберегти свій Керченський міст, тому що і баржі нагнали, щоб не могли ми використовувати безпілотні катери, морські дрони служби безпеки України і головного управління. Розвідки, які модифікуються постійно, і я вже не знаю, чого чекати далі, тому що ми бачили на борту у них є авіаційні ракети, які працюють проти гелікоптерів, які саме м, м, вилітають так для протидії нашим дронам. Потім е, системи ГРАД з шістьма ракетами, здається, на борту, і вони теж можуть завдавати ударів безпілотно операторам. На відстані, тому це не створює ніяких, скажімо, загроз для життя і здоров'я наших військовослужбовців. Це рішення 100% воно дуже хороше. Тому сподіваємося, що інженерні рішення. Технологічна перевага буде на нашому боці, і е, ця галузь вона буде лише розвиватися. На цьому буду завершувати нашу постійну рубрику карта бойових дій на телеканалі. Апостроф Тіві ми будемо продовжувати наш ефір. Ну а ви не забувайте, що війна продовжується, і військовослужбовці, хлопці та дівчата, потребують нашої з вами підтримки. Тому донатьте, робіть репости, і все від вас можливе.